Попри вогонь на порозі, у ГПУ скликали журналістів на брифінг. Тема – кримінальне переслідування колишньої очільниці Мінохорон-здоров'я Раїси Богатирьової. Щодо неї вперше в Україні буде застосоване спеціальне розслідування, тобто без її участі, оскільки перебуває у розшуку. Разом із Богатирьовою процедура заочного досудового розслідування буде застосована і до заступника міністра доходів та зборів Ігнатова. Відповідний дозвіл на це дав Печерський районний суд Києва. Це вперше в історії України, коли розпочалося заочне провадження щодо підозрюваного. Наступні кроки – це здійснення процедурних вимог, повідомлення підозрюваних на веб-сайті Генеральної прокуратури, у засобах масової інформації про те, що відносно них здійснюється заочне кримінальне розслідування. Їм буде наданий захист за рахунок держави. І в разі, якщо вони не з'являться для участі в такому спеціальному розслідуванні, кримінальні провадження будуть направлені до суду для розгляду судом і вирішення питання про їх вину чи невинуватість. На розгляді суду перебуває ще 4 клопотання про застосування процедури заочного засудження. Вони стосуються Віктора Януковича, екс-віце-прем'єра Сергія Арбузова, екс-глави Міндоходів Олександра Клименка та Олександра Стащенка, який є підозрюваним у справі Богатирьової. Екс-міністра охорони здоров'я підозрюють у заволодінні державними коштами в особливо великих розмірах. Її підозрюють у розкраданні коштів в сумі приблизно 6,5 мільйонів гривень при реалізації, точніше при оплаті за ліки, які за рішенням Держлікслужби було заборонено закупляти. Про це підозрювана, як нам відомо з тих доказів, які є, знала. Тим не менш, нею було надано вказівку на перерахування цих коштів компанії, де кінцевим бенефіціаром був її син. Таким чином була завдана шкода державі.